session on teenagers. Thanks for coming. Thanks for being with us. So we can start. So I want to welcome everyone that is here with us live, the people that we can see and the people who are live streaming on Facebook. Лен, вітаю всіх, хто зараз у нашій Zoom-кімнаті, і тих, хто дивиться трансляцію на Фейсбуку. And I want to thank our tri-team of Bill and Natasha and Irina and Kim and Wendy. Am I missing anyone? I think I have everyone there. Yes, I want to thank them for coming. Лен дякує своїй команді з Інституту травми Білу, Наташі, Ірині, Венді і Кімберлі. And for those of you who've been with us before, you know that Kimberly Freeman, Dr. Kimberly Freeman is a child psychologist. And so she's here to also address some of the questions that we started talking about yesterday regarding teenagers. І для тих, хто були з нами раніше, ви вже знаєте докторку Кімберлі Фріман, вона спеціалістка, вона дитяча психологиня, і вчора давала багато відповідей на запитання про підлітків, і сьогодні також буде з нами. And Dr. Bill Cross, who is a very experienced psychologist in upstate New York, is also with us. And I just want to really appreciate both of them for coming, as well as Irina. I can never pronounce your last name correctly, Irina. You have to say it out loud for me. We don't need to? Okay. And Vera just joined us as well, Elaine. Oh, and Vera's here too. Okay. It's almost like we're becoming a family every morning that we have to greet each other, but we need to get going too, don't we, Natalia? Yeah. І ще Елен вітає Біла, доктор Біл Крос, дуже досвідчений терапевт із штату Нью-Йорк. Ірина, прізвище якої Елен не може вимовити, і Віра до нас щойно доєдналася з Інституту травми. Привіт, Віро. Yes, and our dear Wendy Flick, our project coordinator, so thank you, Wendy. І Венді, координаторка проєкту. And Natalia, how could we live without your wonderful translation? I'm always so appreciative of you. I'm feeling particular gratitude this morning, and we have Natalia Baikova. Did I say that? And we call her Natasha, another Natalia, who has been helping us with translation right now. Okay. Ще Наташа Бикова сьогодні з нами, так. So we have been starting with some movement, and we said we would have 3 days of movement, and our Vera is our movement person. So Vera, are you going to help us with some movement right now as we get started today? Oh, and you have your dog, yes. Так, ми почнемо сесію з традиційної руханки. Віра вже 3-й день підряд проводить нам руханку для початку. Це не просто руханка, це чудесні тілесні практики, які допомагають збалансувати нервову систему. Правильно, Віра? І тому передаю слово їй. Дякую, вітаю вас всіх. І ми розпочнемо знову день. Це так, ми називаємо це як йога в кріслі. І це особлива адаптація йоги, спеціально така адаптація для зцілення травми і впливу травми на тіло. І знову ж таки запрошую вас, ви можете вимкнути камери, можете вимкнути. Якщо вам краще цей час використати для чогось іншого, теж можете використати для чогось іншого. Я буду запрошувати вас в різноманітні такі рухи, але ви можете просто рухатись так, як вам забажається. Може, ваше тіло зовсім чогось іншого хоче, то прислухайтесь до тіла і до відчуттів в тілі, коли ми рухаємося, і просто помічайте, що ви помічаєте. І я запрошую вас, якщо ви сидите, наприклад, то може так сядьте комфортніше, може, якщо ви хочете трошки так рівніше спинку сісти, але так не сильно напружено. Можете навіть встати, якщо хочете. Хтось, якщо лежить, то і можете і лежачи трошки, якщо хочете порухатись. І як ми, можливо, так сидите, чи лежите, чи стоїте, помітьте зараз просто своє тіло, як воно є. Можливо, якщо в кріслі, відчуйте крісло під собою, якщо ноги, наприклад, на землі, наприклад, стопи ніг, то помітьте стопи ніг на землі. І може трошки додати руху, починайте додавати трошки руху в тіло в одну сторону, в іншу.
Так починати трошки рухатись. Можливо, трошки більше такі рухи з головою, в одну сторону, в іншу. І так трошки розслабляти плечі, розслабляти, може навіть плечі рухати одне, друге, можливо, разом плечі рухати по колу назад, розкриваючи грудну клітку. Коли ми розкриваємо грудну клітку, допомагає тоді нам краще дихати. Можливо, вперед, отако прокручувати плечі вперед. Помічайте, як це відчувається зараз вперед, дуже добре. Можливо, дві руки так розгорнути і в самий верх потягнутися, можливо, навіть глянути вверх і відкрити руки широко, можливо, так. Зробимо пару разів, а можете рухатися в іншому напрямку, якщо вам захочеться щось інше робити. І помічайте, коли ви простягаєте руки високо і вниз, помічайте різні відчуття в тілі. Можливо, щось помічаєте в спинці, або навіть в грудях, в животику, в руках самих. Помічати силу. І так гарно розширяємо, руки розширяємо. І, можливо, так однією рукою через голову, як радуга. В одну сторону потягнулися, в другу сторону. І помічати, можливо, я помічаю в себе тут, там, де так збоку, там, де ребра, помічаю таке трошки тепло, розтягання. Ви можете швидше рухатись, можете повільніше, якщо хочете. І ми так розслабляємо верхню частину тіла, потрошки розслабляємо і повертаємося назад. І давайте трошки шийку розтягнемо, можливо, в сторону, в одну подивитися. І коли ви дивитесь в одну сторону, може помітьте щось на стіні або якийсь об'єкт, колір того об'єкту дуже добре. І в іншу сторону подивитися, теж так добре глянути, помітити, можливо, колір або вікно, або стіну, чи якийсь об'єкт, дуже добре вперед, подивитися перед собою, побачити якийсь об'єкт, колір того об'єкту, можливо, вверх подивитися, трошечки так витягнути, не сильно, вверх, і до самого низу, і так оце піднебіння до грудей, щоб розтягнути ззаді трошки шийку теж таке. І може коло по колу зробити, так покрутити голову по колу, покрутити в одну сторону, потім в другу. І якщо хочете, якщо є бажання, наприклад, одне вушко до одного плеча, а протилежну руку отак випрямити трошки більше і зафіксувати свою долоню так сильніше, і тоді допомагає розтягнути шию трошки більше. Зараз я покажу. Якщо так встати, отак, що воно тоді так протягається більше, так? І може в іншу сторону теж. Така трошечки більша розтяжечка виходить на шию тут. Угу. Дуже добре. А тепер візьміть так руки і, можливо, якщо перед вами стіл є, або навіть якщо крісло є, в крісло, і так сильно нажати руки в крісло, щоб відчути власну силу. Я, наприклад, зараз тримаюся руками за кінці крісла і так себе аж підтягаю вверх і вниз потім, щоб так відштовхуватися вверх і відчути, може, силу рук власних і вниз. А можна навіть від столу, просто від столу так відштовхнутися і відпустити. Або там потім знову так відштовхнутися і відпустити. Дуже добре. І давайте ще трошки робимо з грудної клітки такі рухи. Відкрити, дуже гарно відкрити. Можливо, навіть вверх подивитися, як то крила відкриваємо. І заокруглюємо, назад закриваємо. І знову відкрити. Можливо, ви навіть помітите, я навіть починаю дихати. Як відкриваю, то так дихаю. А як закриваю, то видихаю. І ще так, може, пару разів отак зробимо. Так. І заокруглити. Окей, добре. Давайте це все так струсимо, навіть ногами трошки я тут потрушу. І навіть в кінці я дуже люблю так взяти і похлопати себе. Отак похлопати, щоб оживити трошки, принести увагу в власне тіло, так пальчиками по лицю можна. І навіть по ногах тако похлопати, по ногах. Просто щоб, знову ж таки, щоб кров так краще протікала і принести тіло, щоб оживіло трошки, бо ми стільки часу проводимо в голові, що тіло інколи забувається.
Окей. Потерти долоньки тако трошки, як вам хочеться, долоньки. Відчути, можливо, тепло долонь. Окей. І розслабити собі. І можете продовжувати рухатись, якщо хочете. І можна вже таке відчуття помітити в тілі. Можливо, ні, знаєте, але інколи, якщо є якісь нові відчуття, можливо, тепло, чи якесь трошки пом'якшення десь, чи може навіть відчули, я тут відчув, що в мене там трохи був стрес в шиї, я зараз... І так увагу ми просто повертаємо до нашого тіла. Окей? Та добре, така трошки розігрівальна справа, і я вже передаю слово наступним спікерам. Whoever is next speaking. Thank you, дякую. Thank you, Vera. Oh my goodness, that feels so good. And I started yawning a lot again. I think I needed to release some stress. So thank you, as always. Ілейн каже, що після зарядочки, після руханки стала позіхати, а позіхання, як ми вже всі знаємо, це ознака того, що нервова система звільняє трохи своєї напруги. And they were so easy to do. We could do them if we're on Zoom or we're in a small quarters, because moving our body is so important in helping us to get into that resilient zone. Рух тіла нагадує нам усім, Ілейн, це дуже важливо, тому навіть якщо ми перебуваємо в якихось не дуже такому великому просторі, все одно треба знайти спосіб порухати тіло, тому що це дуже, дуже корисно для нервової системи. Yes. So we have questions, Natalia, and there are some questions we didn't get to from yesterday about teenagers, and there was I think the third larger question was about the teenager who didn't want to leave the shelter. Do you want to ask that question? And I'm going to ask Dr. Freeman to start with the answer to that when we're finished. This is the young lady who doesn't want to leave the shelter because she's, I believe she's probably afraid. So go ahead, Natalia. Я зараз зачитаю українською третє запитання із тих, які ми мали підготовлені на вчора про підлітків, і докторка Фрімен, можливо, нам допоможе з відповіддю на нього, адже воно звучить так. Провели 2 тижні в підвалі. Є можливість виїхати в безпечне місце, безпечніше. Донька відмовляється категорично. Усі ці дні вона також не виходить на поверхню, навіть у години тиші. Як її переконати? Do I need to read that in English, or Dr. Freeman, do you have it in English already? Do you know what I just read? Yeah, we talked a little bit about it at our pre-meeting, so I think. Okay, so go ahead, Kim. So first of all, I just wanted to say thank you for that movement activity. I just realized that I have been working on a project for 2 days, and that's the most movement I've had, and it makes a difference. It makes a huge difference, and I can't help but think for this. Oh, sorry. Yeah, thank you. Кім каже, насамперед дякую за руханку, тому що каже, що останні 2 дні працювали над великим проєктом, і це перший такий великий рух, який вона здійснила за 2 дні, і їй дуже допомогло. I can't help but think with this young lady who's in this shelter that maybe that might be a good place to start with her, with some movement that doesn't want to leave the shelter, and just beginning with some movement within the shelter to get her back connected with her body and with movement. І каже Кімберлі, що багато думала про цю дівчинку, про яку наше третє запитання звучало, про те, що вона проводить багато часу в укритті. Можливо, якраз із цього варто почати, каже Кім, із трошечки якогось невеликого руху. Дозволити їй відновити цей зв'язок з власним тілом, порухатися, щоб вона відновила це відчуття свого власного тіла. And I think what she's experiencing, we call it I don't know if this word translates, but it's like a dialectic. Yes, she's right to want to stay in the shelter to be the safest she can be, but at the same time, she can't stay there forever. І емоції, які вона переживає, вони такі діалектичні в своїй природі, тобто двоякі. З одного боку, зрозуміло, чому вона хоче залишитися в укритті, тому що там їй здається начебто безпечно, а з іншого боку, не можна там залишатися навічно. So I think it's important to validate
her feelings of needing to feel safe, and that this is maybe, you know, has been a very good protector for her to be in this shelter, to validate those feelings. Тому важливо також валідувати або поважати нормальним. Я знаю, психологи вживають слово валідувати, намагаюся пояснити його значення для тих, хто не психологи. Валідувати це її почуття, її потребу залишатися у безпечному місці. But also to start thinking about what are some things that might make her feel safe to go outside. Але також подумати про те, що ще може створити цій дівчинці відчуття безпеки настільки, щоб вона могла вийти на вулицю. So for example, would she feel safe to just go to the door outside and stand by the door? Or would she feel safe if someone went out and videotaped on their phone what the environment looked like so she could see what it's like outside? Наприклад, можливо, вона може підійти до дверей і постояти біля дверей, не виходити зовсім назовні, бути для початку біля дверей. Другий варіант, можливо, хтось може вийти назовні і зняти на її телефон те, що відбувається назовні, щоб показати їй, що там на дворі відносно безпечно, що можна туди виходити. If that is too big or too much, they could ask her what she would be willing to do. Would she be willing to go closer to the door? Якщо це для неї забагато або неможливо чомусь зробити, то варто запитати саму дівчинку, а чого вона хоче, точніше, що вона готова зробити, чи готова вона підійти хоч трошки ближче до дверей. And if she gets closer to the door, you could do resourcing or grounding with her in that new space and have her be in her resilient zone. Якщо вона погодиться підійти до дверей, для прикладу, то можна там, на цьому новому місці, провести практику ресурсності або заземлення, щоб вона, будучи в новому місці, повернулася в свою зону стійкості. And when she's able to stay in her resiliency zone there, then maybe they can move a little bit closer. Якщо їй вдасться повернутися в зону стійкості десь на півдороги до дверей, то, можливо, після цього вдасться довести дівчинку ближче до виходу. I think it's important to involve her in the process and to not force her. Дуже важливо залучати її в процес, а не змушувати брати в ньому участь насильно. While continuing to validate that it can be scary, but that you're there to support her and we're going to do as much or as little as needed to get her closer to being outside. Але продовжувати валідувати її почуття, що вони нормальні, що те, що їй страшно, це нормально, але я поруч, я з тобою, і я допоможу, дам тобі ту підтримку, яку потрібно, щоб ми могли дістатися до виходу. If all of that is still too much, you can have her start resourcing about being outside. Якщо навіть це все не працюючи, цього всього занадто, то можна спробувати провести ресурсність, практику ресурсності, щоб ресурсом було перебування на дворі. So this can be tricky because I don't know what the environment looks like if it's changed a lot since she has been outside. But if there are things that she misses about outside or that she found made her happy about outside, like maybe it's the trees or the clouds or the sky, so she can start resourcing about those things. Це може бути трошки складно, тому що на вулиці обстановка могла змінитися за цей час, поки дитина не виходила на вулицю, але, можливо, є щось, чого їй не вистачає з зовнішнього світу. Щось, за чим вона сумує, або щось при думці, про що вона почувається трохи щасливішою, наприклад, хмари, небо, дерева. Yeah, and if she does go outside even for a few minutes, it's really important that you do a skill when she gets outside, like grounding or resourcing, because it's not good if she goes outside and gets more anxious and then comes back inside.
І якщо вдасться вивести дитину на вулицю хоча б на кілька хвилин, дуже важливо там назовні провести практику ресурсності або заземлення, тому що дуже не ок, якщо дитина вийде на вулицю і там її тривожність ще більше виросте і з цим нічого не робити. І вона зразу після цього повертається назад в укриття. You can't always control that, but if you can have her be outside and get in touch with a resource or the ground and have a experience where she gets closer to her resilient zone, that will be a huge benefit for her. Не завжди у нас, чи в тих, хто допомагатиме такій дитині в такій ситуації, буде можливість контролювати все це. Але якщо є шанси хоча б спробувати завести дитину назад у зону стійкості і там на вулиці, підтримати її, поки вона там, провести практику ресурсності, провести заземлення, щоб вона відчула, як вона стоїть на землі і як це все стійко у неї під ногами, то це буде дуже багато, це дуже важливо. And Kim, do you think too that the closeness of the person going out with her, that they're with her in terms of creating a greater sense of safety as that person is right by that person's side, if that's support for her? І також дуже важливо, щоб людина, яка виходитиме на вулицю з цією дитиною, була близькою, щоб було це, близькість людини додає відчуття безпеки. Тобто я поруч із кимось дуже близьким тут на вулиці, це якби підкріплює відчуття безпеки. Yeah, and I think that's part of that asking her what would make her feel most safe. So it may be a different person who's talking to her that needs to go with her, or it may be an object that she needs to take with her, or, whatever that is that would make her feel more safe. If that can be provided, given the resources, that would be a benefit. Також дуже корисно запитати дитину перед тим, а з чим вона відчуватиметься безпечніше, або з ким, поруч з ким вона відчуватиметься безпечніше. Можливо, сама дитина може дати відповідь на те, хто поруч з нею міг би дати їй це відчуття безпеки. Це може бути навіть якийсь предмет, якась іграшка чи щось таке. Тобто це, знову ж таки, йдеться про ресурсність. I see there's a question, but one last point is to make sure that whoever is working with her and helping her, that they don't, it's easy to get frustrated and just say, just go outside, there's nothing to be afraid of, and you don't need to worry, just do it. And it's our way of trying to convince people to do it, but it can be very invalidating because she is fearful and she is afraid. So it's that dialectic I'm talking about. Yes, she's fearful and afraid, and you want to validate that, but we also need her to move closer to being outside, So we want to do that in a way that acknowledges her fear, but allows her a path forward. І ті, хто допомагатиме цій дитині, ще така важлива заувага, дуже легко, напевно, в цій ситуації розізлитися або розчаруватися. Дуже легко впасти в такий наказовий спосіб і просто сказати, перестань боятися, там нема чого боятися, чого ти боїшся. Самій цій людині може не витримати, не вистачити терпіння працювати, але це такий наш спосіб її переконати, але він не є дуже добрим, тому що він заперечує страх цієї дитини. Треба намагатися зробити все, щоб, намагаючись допомогти дитині подолати страх і вийти на вулицю, не знецінювати її страхи, а стверджувати, що вони нормальні, що ок, боятися ок, але ось я поруч, і так далі, все, про що ми говорили. Can I just add one thing too? Because I think what happens with that fear response is that she is reacting from her survival network of her brain. And her survival network is saying, no, I can't go. And she actually may be thinking, I know I have to go. But her survival network is overriding her thinking aspect of her brain. And go ahead. I guess I should just stop there. Because just Natalia, let me finish this up. Because the survival network takes precedence. It happens first, right? And that may be illogical to her parents who are trying to get her out. But her survival brain is saying, no, I can't go, even though it's logical that she should leave.
Ілейн зауважує, що оцей страх кудись виходити з місця, яке здається зараз безпечним, у місце, яке здається небезпечним, він спричинений тим, що реагує в першу чергу та мережа виживання в мозку, яка первинна в цій ситуації. Не кора, якою ми думаємо, не та частина, яка мислить логічно, бо батьки чи опікуни можуть мислити логічно. Ось логіка така, там нормально виходь. А дитина реагує з позиції, коли вона намагається себе захистити. Тому така розбіжність буде в підходах. And remember what Kim is suggesting is like the movement, the paying attention to sensations connected to resources or grounding. That's the language of sensation that talks to the survival network, right? Because when we say to her, oh, it's illogical, that's talking to her thinking brain. The thinking brain, it's not important at this moment. The survival brain is what's taking over. So that's why these interventions she's talking about are so essential. І тому важливо не намагатися поговорити з нею через логіку, через аргументи, тому що ця частина мозку зараз відключена, вона не працює. Працює та внутрішня ця частина мозку, яка каже, що що вона каже, ми вже зрозуміли, вона рятує людину. Ну, з нею можна говорити через тілесні якраз речі, через заземлення, через ресурсність, через приведення тіла в збалансованість, нервову систему в збалансованість, і тоді працюватиме ця верхня частина мозку. And teenagers love to learn about their brain. And you could even talk with her about that when she's not in the survival part of the brain, if she gets calmer. And so, honey, this is your survival network saying no. And so let's help your survival brain understand that it's safer to come out right now. I mean, and sometimes when we explain the neuroscience to kids, it makes them feel kind of less crazy, if that makes sense, right? Because she may be wondering why. I know I need to go, but I can't, right? That, I think that's the struggle, Kim, that you're talking about, right? That struggle between leaving and not. So it's another way to talk about what Kim just said. Ілейн каже, що let me translate that, please. Ілейн каже, що дуже важливо також не говорити з дітьми, з ними можна, особливо, ми ж говоримо про підлітків, це вже напівдорослі люди, з ними можна говорити про те, як влаштований їх мозок, про це все, про що ми тут говоримо на семінарах, можливо, простішими словами. Але тоді, коли вони перебувають в зоні стійкості, не тоді, коли в них паніка. Такі розмови, по-перше, їм цікаві, бо їм цікаво, як влаштований мозок. По-друге, їм це допомагає почуватися, не такими божевільними чи що, тому що вони теж можуть іноді цією частиною думати, чому я так реагую, що зі мною не так, з тобою все так. І такі розмови допоможуть донести до дитини, що з нею все так. That's I was going to say, we're asking her, just what Elaine said, we're asking her to override her nervous system. And that's a big deal. It's a huge deal because that survival response is strong. And so we're asking her to override that. And to do that, she's going to be in a better place if she's in her resilient zone, because then her thinking brain is on instead of her survival brain. І щоб оця частина, мисляча частина мозку подолала той контур виживання, мережу виживання, це дуже складно, тому що мережа виживання страшенно сильна частина нашої нервової системи, нашого мозку. Її звідси подолати дуже важко. Тому треба заходити через тілесні практики, заспокоювати нервову систему, і тоді вже можна взивати до логічної частини мозку. And I love Elaine's suggestion about talking to her about the brain and the parent, because when they understand that, what's happening, it totally makes sense. It's like, this makes sense why this is so hard or why we're dealing with this. It just offers such comfort to know that you're responding to your body and you can get your body in a different place. І каже докторка Кімберлі, що дуже класна ідея від Елейн говорити з підлітками про влаштування, про те, як влаштована нервова система, бо їм і справді цікаво, і їм це справді допоможе зрозуміти, що зі мною відбувається, що це зі мною насправді все нормально, я так влаштована, чи я так влаштований. Це дуже добра думка.
You know, the other thing that hit, I know that Anna has her hand up, and we'll go to Anna next, but I think the other thing is we're having this conversation. You know, there are many different ways that this problem, or this challenge, I should say, not a problem, but challenge, could be showing up. I mean, you might have to go to the grocery store or to go to a bread line to get food, and you know that the bread line has been attacked in the past. And so it's like those two things are working inside. We need food, and I'm afraid. And, you know, you have to make those decisions of what to do. And of course, you know, food is primary, right? And survival is primary. But using our sensations and the kinds of things that Kim has been suggesting can help us do many things that we may be, our fear response may be talking to us saying no, and yet we have to do something. І каже Елен, що насправді іноді доводиться виходити на вулицю з укриття з якихось дуже важливих питань, наприклад, по їжу або по хліб, тобто не просто для розваги. І тоді це дуже непросте рішення, тому що з одного боку базова потреба в їжі, а з другого боку базова потреба в безпеці. Але першочергово задача, першочергова для всіх людей в цій історії – це повернути нервову систему у зону стійкості, тому що тільки з нею можна прийняти адекватніше рішення і оцінити ризики, чи зрозуміти, що вийти теж важливо, бо це теж потрібно, і, можливо, трохи менше боятися. І ми казали, Ілен, що ми бачимо Аніну підняту руку. Should we ask Anna now what she Yes, please, yes. Anna's had her hand up for a long time. Yes, please. Аня. Вибачте, будь ласка, чи я можу задати запитання? Так. Елен, у мене з'явилась ось така ідея. Поки ми говорили, я подумала про те, що, принаймні, молодший підлітковий вік – це діти, які мають фантастичне мислення. Вони можуть у своїй уяві оживити будь-що. Це можуть бути навіть неживі предмети, або взагалі намалювати якусь історію свого світу, яка не є реальною. І ось про що я подумала. Якщо, наприклад, дитині запропонувати вийти, принаймні хоча б стоячи біля дверей, знайти якусь або гілочку, або квіточку, бо в Україні вже майже весна і дуже скоро все буде розквітати. Знайти якусь гілочку, якесь дерево, або маленьку квіточку, яка вже встигла піднятись з землі, потоваришувати з нею і кожен день виходити для того, щоб принаймні спочатку зором, або доторкнутися до неї долонькою, і потоваришувати таким чином і спостерігати ось цей проміжок часу, як ця гілочка розквітає, або як ця рослинка, вона витягується кожен день потихеньку і підіймається з землі. Чи може ось таке спостереження за якоюсь, принаймні неживим твариною, або неживою істотою, або деревом, або гілочкою, стати тим якорем, за який дитина зможе схватитись та далі виходити вже більш сміливо для того, щоб з ним взаємодіяти і рухатись далі по вулиці, яка здається дуже небезпечною? So Anya has this idea, maybe it's another Anna's wisdom. Another Anna is going up like that, so it must be. So what she said is that we know that kids, especially younger adolescents, they have this very rich imagination and they can imagine lots of stuff. So what if we use that and, let's say, ask a child to get out, or help her or him get out at least once. It's almost spring in Ukraine now. So it's almost the trees are about to bloom. What if we suggest them to find a branch of a nearby tree and befriend it, and ask the child to go out every day to see how the branch is going, if it's blooming, if the leaves are showing up, if what's happening with this imaginary friend of the child. Would that be this anchor that might
help the child get out at first place, and then help them get out every day to see what's up. I think that's a fabulous suggestion, you know, and you're also helping them be curious about, you know, seeing those first signs of spring, which if it's been cold can be so lovely as the child starts to look at that. I think that's a wonderful suggestion, Anna. Так, Ілейн каже, що це чудова ідея і що дітям справді може бути цікаво і корисно виходити на вулицю і спостерігати за цими гілочками. А в цей момент я дуже перепрошую, хочу попросити Віру мене з цього моменту замінити. Я можу на сьогодні відлучитись. Дякую всім. You know, you're reminding me of something to emphasize. You know, we can also encourage children because of that capacity for imagination. But if you do have things for them to draw on, you can ask them to imagine what it would be like for them to go outside, that they could actually make a little future story about seeing them like take the first step up from the cellar. Oh, what would it be like to be in the house? Oh, and if we look outside and we see the blossoms on the tree, maybe there's a special tree in the yard, whatever it might be, that they can actually create it in their mind's eye, either thinking about it or writing about it or drawing it. And that might be another additional way to encourage them to be able to take those first steps out of the cellar. І, можливо, також можна заохотити дітей, щоб вони використовували свою уяву і, можливо, навіть намалювали щось з природнього середовища, можливо, квітку чи дерево, можливо, якийсь спогад з того, що вони колись помічали і, можливо, що їм подобалось назовні. І таким чином заохочувати їх використовувати власну уяву, щоб намалювати чи описати словами ресурс. All right. Okay, and does anyone else, I mean, you know, we have, Vera, you know, we have many, I know therapists that are on the call today too. They may have some of their own ideas that they have come up with, as well as our team from TRI. So can you ask that question if anybody wants to add to this discussion or to even ask another question at this point? Ми маємо також терапевтів і американських, і з України, і, можливо, навіть ви маєте якісь ідеї, якими ви хочете поділитися зі своїми колегами, нам було б цікаво почути, або, можливо, якісь інші запитання є. See if anybody has anything to add. Okay, Bill, yes. Yes, at the root of this and what Kimberly was speaking of and what you were speaking of, Elaine, is the sense of connection and an understanding that that person knows that we are with them. І що, власне, стоїть в центрі цих всіх порад чи того всього, що ми обговорюємо, це щоб допомогти дитині і дорослим розвинути це почуття зв'язку, з'єднання один з одним, а також з природою і з навколишнім середовищем. Але саме з'єднання з кимось чи з чимось. Okay? And what Kim was saying was it's important to validate the teenager's feeling, their emotion. And go ahead. І як Кім говорила, що важливо, власне, це валідувати або підтвердити, оголосити дійсними, як то кажуть, почуття цієї дитини. Mm-hmm. And sometimes when we are afraid, we have that sense that we are alone. Тому що дуже часто паралель така є, що коли нам страшно, в ті моменти ми також почуваємось дуже самотніми. And so anything we can do to help them know that we are with them by letting them know we understand their fear, because we have fear also at times.
І важливо, власне, і оце створення цього зв'язку і пояснення, що ми розуміємо їхній страх, тому що ми теж відчуваємо страх. Yeah. Anything we can do to let them know that what they are experiencing inside them is something that we understand and that we are with them. They are not alone. Yeah. І важлива така нотка, щоб дійсно пояснити їм, що ми з ними, що вони не самі в цьому, і що ми в цьому всі разом. And to be able to let them know with our eyes that we see them and ask them if they see us. І навіть дійсно подивитися в очі тій людині чи дитині і очима і сказати їм: я бачу тебе, і запитати в неї чи в нього, чи ти бачиш мене. And then proceed the way Kim and Elaine have spoken. І далі користуватися цими порадами, як Кім та Елейн говорили, після того зв'язку такого очима навіть. Thank you, Bill. Thank you. So I'm wondering, we also have some additional questions that came up yesterday, and I'm wondering if we can maybe bring one of those forward. I think you had them, Wendy, in what you sent to us this morning. I know that we already asked the one about the hugs. We answered that one, but there was, I think, a couple more. Could you let us know? Yeah, and also, since Kim wasn't on the call yesterday in the prep meeting, she might have, she has a copy of the question. She might have a couple comments to add, even the things we already addressed as well. Yeah, but let's talk about the things we haven't so far. Okay. Okay. Well, Before we do that, there is this one idea from Miss Olesia, from a Ukrainian therapist, and she said that maybe an idea to ask another child to be basically a peer, a supporter for the children. Міс Олесю, так, пані Олесю, щойно прочитала також ваш коментар. Також дякуємо. Yes. Okay, so Wendy, you go. Yeah, there were a number of questions around that had a similar theme. How do we react to a teen's hysterics? Was one we addressed some, but not directly. And the other one was how to work with aggression and anger of a child that is not typical of that child. Within the situation of aggression that is taking place. Yeah, and we did talk a bit about that last time, but I guess I'm going to ask Kim if you have some illuminations for us. We did talk about when people get into high zone states about the help now strategies. We talked about that a lot yesterday. So if there's anything in addition, I think the thing that's interesting, I think about one of the questions is that it's not typical for my child to act this way, and they're acting this way now. So we might want to address that. Go ahead, Vera. І ми зараз обговорюємо питання, які задали глядачі з попередніх учасників з попередніх сесій, і питання часто таке виникає на рахунок дітей, які зараз переживають, можливо, якусь таку агресію або загострений гнів, і це дуже така нетипова для цієї дитини поведінка, і яким чином, можливо, як з цим працювати. Yeah, it's a very difficult question because there is a lot that is going on that would result in pain and anger and loss. So there's a lot of feelings that are legitimate in this situation. І це питання є важке, тому що ці всі події зараз такі страшні. Дійсно, ці події визивають і біль, і агресію, і гнів, і ці почуття є нормальними в таких ситуаціях і зрозумілими. But at this point, it's important as adults that we teach children what to do and how to manage that energy that they're having. І тому в цей момент важливо, щоб нам, як дорослим, усвідомлювати, можливо, як нам потрібно поводитись, щоб принаймні в якійсь мірі
працювати з цією агресією? So I go back to the basic principles of children are watching and modeling adults. So making sure that the adults, as much as possible, that are around the kids are in their resilient zone and watching their language and behavior around kids, because they're very attentive right now, which means they're very open to modeling behavior. І важливо також пам'ятати той факт, що діти імітують поведінку дорослих. І вони помічають все, особливо в цей такий час загострений стресово, і слова наші, і поведінку дорослих. І тому пам'ятати нам, як дорослим, як опікунам, батькам, вчителям, що нам дійсно потрібно бути моделлю поведінки в цих ситуаціях. So acknowledging, again, and validating the feelings of anger, but having choices, depending on the age of the child, having choices about what to do with that anger. І такі нотки, що валідувати, тобто, так, я розумію твої почуття, емоції цієї дитини, але також надавати дитині вибір, як можливо в таких ситуаціях поводитися, вибір поведінки, тобто це дуже важливо. For example, in one of the questions that I read, it said, my kid is on their phone all the time and will not give up their phone, won't stop looking at their phone. Наприклад, одне питання було про дитину, яка дивиться постійно в телефоні на все, і як припинити це, щоб вони не дивилися в телефон постійно. So instead of trying to take the phone from the child, which will probably result in a lot of anger, they could say, the parent could invite the child to find them 5 positive messages that they could share that the adult could share with their friends who are struggling, so that it involves the adolescent in something positive that is helping others. І замість того, щоб відібрати телефон з дитини, тому що це може навіть загострити почуття агресії, а навпаки запросити і сказати, добре, якщо ти в телефоні, то я запрошую, можливо, ти можеш написати 5 повідомлень якихось з добротою чи якимись теплими словами, напиши 5 повідомлень своїм друзям чи якимось іншим дорослим, і таким чином використати телефон в такій мірі. Mm-hmm. Or other ways that they can channel that energy that is helpful to others or helpful to themselves, like journaling, listening to music, and then writing stories. I mean, I saw this one individual from the Ukraine who did this. It was just this incredible interpretive dance of what's happening. And it was just so beautiful. So many people commented on it. So finding ways within their control, within their space, that they can contribute in a positive way. І також, можливо, надавати їм вибір в тому, як вони можуть самовиразити себе і цю енергію випустити з себе, можливо, через якісь креативні такі творчі речі, як, можливо, якісь писання, поезії, чи щось там, наприклад, малювання, чи слухати якісь певні музики, чи навіть одна людина тут, ми дивились там на соціальній мережі, там танець, якісь такі самовираження зробила. Also, we have some comments here in the chat whenever you're ready. Can I just make a comment too? Because I think what Kim is saying is that we can engage peers. And I translated one of the things in the chat is that peers can help one another calm down and even they can create little dramas. They can create music. They can do a rap song, whatever the kind of things that they're involved with, that can also help to calm them, because there is that community that they can create that's so important to them right now too.
І це назад ми повертаємось до коментарів пані Олесі, до деяких інших коментарів в чаті, що дійсно використовувати групові такі, можливо, якісь заняття, щоб інші діти допомагали іншим дітям. І так я бачу тут коментарі також від Ірини, що, наприклад, як ми говорили про музику, так, чи якісь інші засоби. Але так, що, власне, сила спільноти з іншими дітьми також. It's just the power of community with other kids, right? Yes. Okay. So I want to say something too about what Kim is saying. For the hysterical and really angry child, I think there's a step process. And the first step may be, if they're really angry, they can't really attune to their cell phone. You may have to do something with them that has to do with their body in releasing some of that energy first. And so one of the things, depending on the age of the child, but I've done this with many ages of children, is, I said, oh my gosh, I'm feeling it too. I want to just push against the wall together. And so I'll start pushing against the wall. And I said, you can join me if you want or not. And sometimes they'll just go ahead and do it with you. So it's going to depend on the child, but we have to oftentimes it's kind of down regulating the nervous system, getting them back into the resilience zone first before we can engage them in even thinking about what am I going to do with my friends or getting onto my phone, because the energy is so big with the hysteria and with the anger. І перед тим, навіть коли ми, може, навіть будемо вживати якісь інші методи, там, чи намагатися залучити дитину з іншими дітьми, якщо вона в момент цієї істерики і просто треба спочатку якби заспокоїти тіло, так, цієї дитини, і поступово, наприклад, це все йдуть, певні таке поступове вирішення. І в першу чергу, щоб допомогти тілові втамуватися, можливо, навіть сказати, так, я теж відчуваю ніби цю агресію, і я просто хочу зараз від стіни відштовхнутися руками. Якщо хочеш, давай разом відштовхнемося руками від стіни, і таким чином регулювати нервову систему, регулювати енергію цим такими силовими вправами і якось таким відштовхненням від стіни, наприклад. І це, можливо, навіть буде таким першим кроком, і знову ж таки діти мімікують дорослих, і тому робити з ними, а не просто казати їм, як робити. And I want to give you an example, Vera. I'll just say it and then you can, is that we have a teacher shared with me that she would always be called into a school counselor rather, would be called into the classroom when they had a child that was having more or less a tantrum. And it could be from a kindergartner all the way up to older children. And so before she knew about the body, she said she would go in and the teacher would be trying, they'd go, you need to stop that now. You need to stop that. But again, the child's, prefrontal cortex was offline. So what she said, the first time I did it, it seemed strange, but it really worked. She said the child was on the floor. There was about a 7-year-old and, flailing on the floor, screaming. And so the counselor got on the floor with the child and she started touching the ground with the child. And so the child looks at the counselor. And so they start a rhythm of touching the floor together, right? So we're getting that energy out. She said she didn't even say anything. She just started working in that way. And within literally moments, the child took a deep breath, shook it off, and started crying. І такий один приклад наводить Елейн. Це з однієї колеги, яка є шкільним соціальним працівником. І ця жінка, яка працює в пришколі, і часто дуже вона, наприклад, потрапить, вчителі там запросять її, скажуть, так, я дитина, зараз я не можу просто цю дитину вгамувати, і вона заходить в класну кімнату, і дитина на підлозі лежить, руками, ногами стукає в підлогу, і вчителька намагається дитині сказати, не роби цього, але, звичайно, частина мозку, яка відповідає за мислення, в цей час не працює, тому соціальний працівник, ця людина просто лягає на підлогу з дитиною, і починає теж руками в підлогу разом бити, і тоді в них ритм такий виявляється, і буквально за хвилинку дитина якось це усвідомлює і регулюється разом, корегулюється з цією жінкою, і тоді дитина сідає, і нарешті сльози вийшли, поплакала, і можна тепер нормально якось говорити далі. Це такий приклад просто. Tears were a release, Vera. They were a release. So she took a deep breath and she calmed down. And so again, this may be unusual for you to do this with a child,
but it may really help them right now to match that. І це може бути такою дивною на перший погляд поведінкою, що робити те, що дитина робить, але в таких ситуаціях ми бачили знову, що це допомагає дитині просто мати сльози, і сльози це якби допомагають регулювати нервову систему, і коли вже виплачеться дитина, і таким чином можна вже тоді знову ж таки якісь такі більш когнітивні застосовувати вправи, і дійсно такі, така порада, хоч можливо буде й дивно трошки. I kind of know what you're saying without knowing what you're saying, Vera. It's getting very strange. So there's one more, but I think there's a very important question about the child that is in a safer place, the sounds. Can you ask that question? Yes, so we have in the chat, yes. Yes. So we have, у нас тут є питання в чаті. І вже навіть відповіді. І відповіді на нього, так. І відповіді. Якщо хочете, думаєте, мені перекласти англійською, так, можливо. Я пропоную, так, бо всі учасники і учасниці бачать, я пропоную для терапевтів перекласти, і, можливо, вони зможуть щось додати. Так, добре. Okay, so we have answers, questions here, and also we have answers from Irina already, our Irina here, and I'm just going to translate what we have here discussed in the chat. So Pani Oksana said, I have a client in crisis who finally she left a town that was occupied, and she is in safety right now, and the 7-year-old daughter is afraid of all of the sounds, and she's afraid of even riding in a car. What would you suggest? And then we have Pani Osachenko Ina. Miss Ina, she said, from my current experience, the same as Miss Olesya said, other kids help peers, other help calm aggression of their peer, and also adults have and also adults need to ask kids kindly to help and understand and also help tolerate this behavior. So she said that's been really helpful, she said, engaging other kids. And then Irina said to Miss Oksana about the sounds. She said, Oksana, it would be good to validate the fear of this girl, and she could maybe even use ear blocking devices, or she could maybe listen to music with headphones and just let her know that this is normal, and support the girl, and together decide what would be helpful. So in that way you can just give this girl some sort of sense of control. Okay. And you've already translated all that into Ukrainian? І українською мовою ці всі зараз які ми бачимо в чаті розписи. Miss Anya said that people saw this in the chat, so should I say? Great. So let me just, and I want to add another piece to the sound. And we talked about sound in a previous recording, but I want to say something about what that means, that she's afraid of all the sounds. Okay. So because the amygdala, which is our appraisal system for threat. So her little amygdala heard sounds of war, I would imagine. And so any now loud sound now is within her little brain is saying danger, because the appraisal system, the amygdala, is designed to generalize information. So maybe the sound was an explosion, but now the sound could be the sound of a television, and that is overloading the sensory system, saying, oh, you're in danger now, even though she may not be in danger like she was before they left the occupied city. Okay, great. And Miss Elaine, I will also just reread the question in Ukrainian to people, just in case somebody's joining who didn't read it. І, значить, питання, яке в нас було від пані Оксани на рахунок клієнтки, яка кризова клієнтка і вирвалась з окупованого міста і зараз у безпеці, але 7-річна донька боїться всіх звуків, і їй страшно їхати в авто. І це дуже, знову ж таки, нормальна реакція цієї дівчинки, тому що частина мозку, яка називається амигдала,
це частина мозку, яка відповідає за оцінку безпеки чи небезпеки, так? І, можливо, в певний час ця дівчинка чула певні вибухи чи голосні звуки, які її дуже налякали, і зараз ця система оцінки в мозку постійно, якщо чує якісь гучні звуки, і їй постійно нагадує і говорить мозок сам собі, що це небезпека. So what we want to do is we want to create a new pathway where sounds are not only connected to fear, and Arena's example of the music with the headphones would be one way to do that. І, значить, зараз нам треба знову перекодувати таким чином мозок і нагадати мозку, що звуки – це не завжди є знаком небезпеки. І, наприклад, слухати музику – це може бути один, наприклад, варіант. And we've talked about singing before, but singing can be another way where she's singing inside her own body, and she's hearing the sounds of her own voice that also can be helpful. Like I might sing, if you're happy and you know it, clap your hands, whatever song that your child knows that you could start singing with her, saying, honey, let's sing together right now. And you hopefully know what those songs are. І також співати навіть самому собі, навіть цій дівчинці співати, щоб вона чула саме свій голос. І ну, під час співу, можливо, навіть рухалася, і, можливо, якась така, ну, щоб веселіша пісня була, може, навіть там, якщо весело живеться, робимо так. І, yeah, there is a song in Ukrainian. I love that's there. So just, ну, і таким чином, щоб просто мозок цієї дівчинки чув звуки, які не асоціюються з небезпекою весь час. So it's the same thing. You're giving something of control to her. So every time, like, let's say she gets a sound and she starts to shake, you go, okay, let's sing, la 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 da da, right? So that a new sensory system being hopefully eventually replacing the sound connected to fear. І, значить, кожен раз тепер, як ця дівчинка чує якісь звуки, і вона починає, наприклад, труситися, чи їй стає страшно, наприклад, і в цей же момент сказати, окей, давай зараз будемо співати і хлопати, і щоб могло тіло і мозок асоціюватися з новими звуками і створювати, ну, ніби сенс такої безпеки. And a 7-year-old can understand a little like neuroscience nuggets, whatever you want to call that, Vera, in terms about their brain has this little alarm system, and the alarm system is not turning off. So this is one way we're going to help your alarm system to turn off, because we were all in fear when we lived in the other city, something like that. І навіть на 7-річній дитині вже можна пояснити, ну, такими, можливо, дитячими якими словами сказати, що в нас в мозку є така система сигналізації, і давай будемо вчитися регулювати сигналізацію, бо сигналізація постійно включається, тоді навіть коли треба і не треба. І таким чином може пояснити дитині. And then you can have a little brainstorm with her and say, let's think of all the sounds that we have liked in the past and that we like in the present. So maybe it's the sounds of water. Maybe it's the sounds of the snow melting. Who knows what the sounds are? But you could then reinforce in her sounds that are her resources from the past, because sounds can be resources. Like if I hear the voice of my granddaughter in her little way that she talks, that's a resource for me. And I can just hear it in my mind's eye, even though she's not in the room with me. So you don't actually have to hear a competing positive sound in order for her to create it in her mind's eye, to replace it. І також звуки можуть бути ресурсними, і можна навіть знову ж таки вживати уяву і, наприклад, сказати, ну давай подумаємо про звуки пташечок, а може про звуки водички, як капає. І Елейн каже, що для неї це голос її внучки, це її ресурсом є. І таким чином можна навіть, можливо, звуки приємні не присутні в цей момент, але використовувати уяву, щоб згадувати про приємні звуки. Yeah, okay. So does anybody else on our team have anything to add? I know I see our time is slipping away. Any one more or two comments about this? And we can come back to the other question about the car tomorrow, Vera.
Окей, можливо, завтра ми також можемо інші питання обговорити. And here, I just want, there is another comment here in the chat, kind of in the lines of this. Is that okay? Go ahead. Yes, please. І є в чаті, значить, знову ж таки коментарі від Ірини. Оксана, було б добре оголосити дійсними та валідувати страх дівчинки. Окей, це вже від Ірини, окей. Never mind. Це ті самі, які ми вже читали. It's the same ones, I'm sorry. Okay. Okay, that's all right. That's fine. Oh, Oksana's speaking. Oksana, we can't hear you. Thank you. Was my question, and thank you for your commentaries. You're welcome, Oksana. Thank you so much. So tomorrow, also, I just want to say that some of the things that Kim said about leaving the basement would be the same things about the car. I think it's a little different because you're going into a car, but we can talk more about it tomorrow. Oh, my dogs are going crazy. Це зараз звуки Ілейних собачок. І Ілейн каже, що завтра ми поговоримо про автомобіль, бо ми якби відповіли, виходить, тільки на півпитання. А це, власне, що їй страшно їхати в авто, як Оксана написала цій дівчинці, це ми можемо про це також завтра поговорити. So, Vera, I'm wondering as we're getting ready to leave today, is if we can do, if you can lead us in a song in Ukrainian of If You're Happy and You Know It, Clap Your Hands, because I could hear that there's a Ukrainian version. Could we end with that today? And ask, I can ask if people feel like it. Yes, they don't, yeah, we could invite everyone to sing as we're leaving today. That sometimes can help us feel a little bit, it's a little resource. Is it okay if I invite them to do this instead of clapping may feel for some people, well, I don't know, I'll ask whatever they want to do. You can ask them, they can move their hands any way they want. Yeah. Clapping or this, yes. І якщо ми хочете, ми можемо просто закінчити двома такими цими співанками, інколи разом просто групою заспівати. І, можливо, якщо ви не відчуваєте, як співати, це окей, можливо, можете похлопати там чи поклацати пальцями. І хоч української слова такі, якщо весело живеться, робимо так, може це якось, ми до них зараз, не знаю, іншим людям якось незручно буде. Я не знаю, як ви скажете, Аню? And tell them it's good for big people to sing too sometimes. And if they're not singers, they can just lip sync. Як ви скажете? Я пропоную заспівати. Друзі, як ви? Можете або лайкнути, або кивнути. Все, тоді вмикаємо мікрофон і співаємо. Ви знаєте ж так цю пісню? Звісно. Всі знають. Окей. So, якщо весело живеться, робимо так. Якщо весело живеться, робимо так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, робимо так. Якщо весело живеться, робимо так. Якщо весело живеться, робимо так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, робимо так. У мене дитина сидить поруч і сміється. Anya says her child sitting nearby and laughing. Oh, good. That's wonderful. So notice what happens on the inside for those of you that appreciated the song. And then we will see you tomorrow. Please be safe, and you are all in our hearts. І навіть в цей момент, навіть, можливо, такої дитячої пісні, але помітити навіть якісь усмішки або відчуття в себе, і ми з вами всі разом зберемося завтра. Okay. And I see that Alina has someone she's just brought with her. There you go. With my daughter too. Hello, daughter. Good to see you. I think we need to sing more often. Sure. Thank you. Я поспіваємо разом. Добренько, дякуємо вам всім. Тримайтеся, гарного вам вечора. Дякуємо дуже. До завтра. І о 17:30 ми чекаємо всіх знову в прямому етері. Всіх любимо і до зустрічі, до побачення. No translation, Vera? Okay. All right.